цьому випуску стало відомо, де пройде бій Джошуа Ф'юрі. WBC позбавила топ-боксера статусу чемпіона. Олександр Усик втрачає ще один пояс. Усі останні подробиці. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик увійшов до рейтингу найвпливовіших спортсменів світу. Чемпіон світу з боксу у надважкій вазі за версіями WBC, WBA та IBF. Українець Олександр Усик увійшов до престижного рейтингу 100 найвпливовіших людей у спорті у 2026 році за версією всесвітньо відомого журналу Time. Усик став єдиним представником України у рейтингу. Його віднесли до категорії лідери. До переліку увійшли імениті спортсмени та світові зірки. Зокрема, легендарні футболісти Ліонель Мессі та Кріштіану Роналду, а також не менш легендарні баскетболісти Майкл Джордан та Леброн Джеймс. Промоутер Джошуа заявив, що Ентоні легко б нокаутував Верховена на відміну від Усика. Еді Хірн, промоутер екс-чемпіона світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа, поділився думками про можливий бій свого клієнта з кікбоксером Ріко Верховеном. Я вважаю, що різниця полягає в тому, що Джошуа б'є зовсім інакше, ніж Олександр Усик. І справа не лише в силі удару, а й у швидкості та різкості його атак. Мені здається, що Ріко не зміг би витримати такі удари на початку бою. Але я справді думаю, що стиль Ріко був ідеально зручним для Ентоні Джошуа. Це трохи нагадує бій із Френсісом Нганну. На мою думку, Верховен припустився б занадто великої кількості помилок, а Джошуа в таких ситуаціях працює як снайпер. Тому я вважаю, що Джошуа спокійно нокаутував би його на відміну від Усика, сказав Хірн. Стало відомо, де хочуть провести бій Ф'юрі. Джошуа. Поєдинок двох екс-гегемонів хевівейту Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа можуть провести на Софі Стейдіум недалеко від Лос-Анджелеса вже в листопаді. Про це пише Boxing Scene із посиланням на свої джерела. Питання нібито ще не вирішено, але цей варіант один із найімовірніших. Джерело нагадує про потенційні проблеми організації бою, а саме далека відстань для британських фанів, питання Ф'юрі з візою через зв'язки з мафіозі Деніелом Кінаханом та інші дрібниці. Але якщо їх вдасться вирішити, то бій пройде саме в Америці. Зазначимо, що на Софі Стейдіум в Америці пройдуть поєдинки чемпіонату світу з футболу та лютневий Супербоул. Стадіон може вмістити від 70 до 100 тисяч фанатів. Нібито такий варіант розглядають, оскільки проведення листопадового івенту у Британії малоймовірне через погодні умови. Оголошено новий бій українського боксера. Український боксер середньої ваги Сергій Дерев'янченко вирішив продовжити кар'єру. 26 липня Дерев'янченко проведе поєдинок у Нью-Йорку проти Джаліла Хакета, 23-річного американця, який має 12 перемог та 1 поразку у професійній кар'єрі. Для 40-річного Дерев'янченка це буде перший бій із липня минулого року, коли українець переміг Джеремі Рамоса. Загалом у кар'єрі у Сергія 23 бої, 17 перемог і 6 поразок у професіоналах. Названо нову дату бою Мозеса Ітауми. Топ-боксер надважкої ваги Мозес Ітаума наступний бій проведе 29 серпня в Лондоні в Англії на арені О2, повідомляє інсайдер Ден Рафаел. За чутками, битися Ітаума буде з бійцем із топ-10 дивізіону Філіпом Херговичем, але офіційного підтвердження поки що не було. Спершу бій хотіли провести 25 липня, потім змістили на 8 серпня. Через накладку з івентом Ентоні Джошуа Крістіан Пренга камбек у ринг 21-річного Ітауми знову перенесли. Промоутер Френк Уоррен стверджує, що відразу після цього бою Мозес Ітаума отримає титульний бій. За словами Уоррена, Ітаума скористається статусом обов'язкового претендента. WBO та буде битися проти переможця реваншу між Вордлі і Дюбуа. WBC ухвалила рішення щодо свого поясу.
Всесвітня боксерська рада позбавила американця Джессі Родрігеса титулу чемпіона світу у другому найлегшому дивізіоні. Про це повідомляє The Ring. Це сталося після того, як він заявив, що не повернеться до цієї вагової категорії. Очікується, що Родрігес також відмовиться від своїх чемпіонських титулів The Ring, WBA та WBO. Вже 13 червня Джесі Родрігес проведе бій проти чемпіона WBA у найлегшій вазі Антоніо Варгаса. Олександр Усик ризикує втратити черговий пояс чемпіона. За інформацією авторитетного ресурсу The Ring, Олександр Усик на наступний бій обирає між двома варіантами – реванш з Ріко Верховеном або бій з обов'язковим претендентом по лінії WBC Агітом Кабаєлом. Якщо Усик вибере реванш з кікбоксером, то титул WBC доведеться зробити вакантним і залишитися з поясами WBA і IBF. Повідомляється, що бій з Верховеном був фінансово успішним, проте вийшов не таким простим, як очікувалося. І тепер Усик хоче реваншу, щоб продемонструвати, що перший бій – це була випадковість, а не тенденція. Саме до бою з Верховеном більше схиляється наш чемпіон. В Усика залишилося біля 2 тижнів для ухвалення остаточного рішення. Нагадаємо, що восени минулого року за схожих обставин Усик вже відмовлявся від титулу WBO, який перейшов у володіння Фабіо Вордлі. Щоправда, останній вже встиг його програти у битві проти Дюбуа. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.